Тайські річбеки, швейцарські сенбернари та хорватські далматини. На міжнародній виставці породистих собак у Кропивницькому за титули чемпіонів позмагалися 500 песиків із понад 10 областей України, а також з Молдови, Грузії та Вірменії. Милувався виступами елітних собачих порід і Володимир Іванченко. Цього красеня з м'язистими лапами звуть Мачо. Пан Дмитро німецьку вівчарку до себе взяв ще цуценям. Змалечку навчив пса охороняти дім від грабіжників. Зараз за запахом собака може легко віднайти загублені речі. А якщо господарям загрожує небезпека, миттю дасть прочухана кривдникам. Собака не знає команду чужой, взять, там, рвати, метати, все остальне. Собака навчена думати. Тобто, допустим, якщо підбіжить дитина і буде навіть там якісь проводити дії, нічого не відбудеться. Если подойдет кто-то взрослый и ударит, или там дотронется там, до ребенка, или будет просто направлено идти к ребенку, собака срывается и все. Пойдем. А цього американського акіту власники нарекли X-Rambo. Здавна породу використовували для полювання на ведмедів. Однак Рембо і мухи не образить. Собака має напрочуд покірний норов, каже господарка. Понад усе обожнює ласку, особливо коли чухають за вушком. А щоб дістати порцію ніжностей, часто вдається до хитрощів. Маніпулятор, да. Він переучує нас рядом. Тоже там, чтобы его просит, с рук покормили, не хочет кушать. Или же там, чтобы к нему подошли, не он подходит, а к нему требуют, чтобы подошли. А от пудель Ларсон – зірка дитячих майданчиків. Щоб з ним погратися, малеча стає в чергу. Пес – справжній бешкетник. Під час прогулянок риє нірки в парках, ганяє голубів, а найбільше любить забавлятися каштанами. Каштани ми знаходимо із-під снігу, це круглий год його ігрушка. Він їх не їсть, він буде вам носити, щоб ви йому кидали і повертали йому. Міжнародну собачу виставку в Кропивницькому проводять 15 років поспіль. Організовує її обласне відділення клубу собаководів України. Цьогоріч на виставці глядачам представили сотню собачих порід. На виставці вони отримують титул кандидат в чемпіони України і на міжнародній титул кандидат міжнародні чемпіони. Без цих титулів вони не можуть їхати далі за кордон, отримувати далі титули і так далі. Змагаються між собою песики в 5 категоріях: пастухові породи, собаки-компаньйони, робочі собаки, тер'єри та мисливці. Виступи чотирилапих журі оцінює за чіткими критеріями. Чоловік з собакою приходить в ринг, ставить її в стоєчки, показує її в правильній стоєчці, щоб експерт міг оцінити її зі сторони, перевірити лінії, всі параметри, лінії верху, низу, правильний постав передніх і задніх конечностей, вихід шеї, поставу шеї, зуб. Від розмаїття порід публіка в захваті. Про деяких собак раніше і не чули. Дуже круто, дуже подобається і дуже щасливим, як будто щастям наповняєшся після того, як з собакою. Навіть просто, коли я погладив. Переможців змагань організатори нагородили кубками та медалями. А на десерт песиків почастували добірними кормами. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».